Вот я знаю одно точно, никогда не нужно покупать эмоции. Я как человек, который отъездил 8 лет на мотоциклах, мне показали вот это. То есть это Goldwing, это Honda. Состояние у этой Honda, я просто повелся тупо на ее состояние. То есть он старичок, он 90 какого-то второго года. Пробег у нее 29 тысяч миль, это в милях. 29 тысяч миль, это 46 тысяч километров. Состояние у него просто пипец. Значит, Рафал, парень, который продает этот мотоцикл, он как продает, хочет продать, это я к нему, типа, дай, блядь, в очередной раз, дай мотоцикл, продай. Хочет он за него 16 тысяч злотых, это 3-300 евро приблизительно. Растаможка такого мотоцикла будет стоить 1,5. Пробег до 500 000, вот, блин, они ездят легко. Пробег в 29 тысяч миль, то есть это 46 тысяч километров, фиг где найдешь. И вот я сейчас в дилемме. Взять такой мотоцикл или нет? Что скажете? Друзі, всім привіт! Це історія про те, як я став власником оцього от коника. Це історія про те, як я прикоснувся до легенди. Це історія про Хонду, Хонду Goldwing. Коли я ще був юнаком та підлітком, у мене було безліч всяких мотоциклів, типа Іжі, Восходи, Мінчаки. Звісно, що у мене був король на той момент, король мотоциклів, це Ява 638. Деякий час у мене було їх 2-3, 4 навіть штуки. Так пройшло 8 років, доки один мій знайомий не купив собі Хонду. Але купив він собі Honda CBR, і це була літрова Honda. На той час він також купив собі відеокамеру, і намагалися їздити хлопці, зізняти відео, що ж таке швидкість більше 200 км на годину. Але прикол заключається в тому, що в Honda встановлений в задньому сидінні датчик, і більше 180, воно не поїде з двома пасажирами. Коли дійшла черга до мене покататися на цьому мотоциклі, я, хто знає Київ, Монетний двор, Петровка і назад менше, ніж за 5 хвилин. Я приїхав в гаражі і я був настільки розчарований, що я сліз з мотоцикла, свій мотоцикл, який у мене був, я на той момент, просто його там подарував і розчарований, чуть ли не з сльозами на очах, пішов додому. З Монетного двору до Райдужного. Потім найближчим часом я продав ще два мотоцикла. І отак закінчилась моя мотоциклетна кар'єра. Але це історія про Хонду, це історія про Goldwing, і тому треба повернутися на 33 роки назад, коли я був підлітком, коли мені було ще 14 років, коли я навіть зараз пам'ятаю цей момент, коли ми поверталися зі змагань, я був на чемпіонаті України по дзюдо, приїхав в Київ, і я бачу цей величезний здоровенний мотоцикл. Їде на ньому хлопчина такий в майці, в шортах, в окулярах таких сонцезахисних, в пляжних тапочках, і з мотоцикла дуже якісно, але дуже гучно грає музика, група крові Віктора Цоя. І я був настільки вражений, що я навіть зі своїм однокласником поспорив на... Для мене тоді казалось, це піпець колосальна сума на цілих 50 баксів, що я колись в житті куплю собі такий самий мотоцикл. З тих пір мені врізалось в пам'ять те, що хлопці на таких мотоциклах повинні їздити або в легесенькій рубашечці, або в футболочці, але не точно шкіряну куртку. Перед тим, як купувати мотоцикла в Польщі, треба було зрозуміти, а можливо він в Україні дешевший. І в мене ж є велика компанія з вибору автомобілів, і я цей досвід транслював на мотоцикли. Я подивився, що таких мотоциклів в Україні до десятка є, вартістю від 5,5 тисяч до 11, але від 5,5 до 6 їх було всього 3. І два із них були такі ушльопки, ну видно, що вони такі. Були завалені, розломаний пластик, дуже поганий стан, а той, що найдешевший, плюс-мінус норм, це по фотографіям. І, звісно,
треба їхати дивитися золоту голду. Решили осмотреть вот такую голду. Такой он по пластику не идеальный, куча уже приколхоженных вещей, лопнувшая ручка, тут он куча изоленты. Но вот здесь вот там, если посмотреть, снизу подтекает масло с коробки. Такой он весь подряпанный, поцарапанный. Это вот тоже колхоз такой не очень хороший, но это все только вопрос цены. Начербленная. Пластик на фаре. Реально машина на двух колесах. Это типа планшет заколхозили сюда. Ну да, такое. А аккумулятора не хватать. Ё-моё. Прям беда-беда. Я хочу сказать то, что в Польше я видел. Он, ну, пипец, блядь. Там все родное. Вот все родное. Я думаю, мы его оставим в покое, этот экземпляр. То есть, если еще вариант по пластику, то такое дело можно с донора снять, то лезть в мотор. Понятное дело, что он еще проходит не знаю сколько, но вот эти вот мелочи, которые разбитые. Вы мне можете это не объяснять. Мне это трижды надо. Я мысли вслух. Все? Да. Все тогда. Я полетел домой. Спасибо. Все, давайте. Удачи. Поддымливает уже и пульс самостоятельный тоже уже. Да, вот то, что дымит, меня уже... Після України я багато дивився мотоциклів ще в Європі, мається на увазі на сайтах в Німеччині, в Швейцарії, в Голландії, в той же самій Польщі. І для мене було великим розчаруванням, що мотоцикли вартістю там 4-4,5 тисячі євро, причому такі куколки, вони розлітаються як гарячі пірашки, мається на увазі 2-3 години висить об'ява і потім все, мотоцикл вже проданий. Був навіть один дуже цікавий варіант, от в такому от кольорі. Але він був ще з причепом. Тобто у нього був такий маленький фаркопчик заводський стандартний, і він був ще з причепом. Але вже нема. І тому купити мотоцикл за 3 тисячі євро, але з невеликими недоліками, ну, як на мене, це дуже вдала покупка. Контрольно-пропускний пункт Устілух. Поспілкувався я з прикордонниками, вони кажуть, слухай, від 9 ранку, зараз вже 12-та, пройшло всього два автомобіля. Враховуючи те, що мені, що я з причепом, то я йду на вантажний пас, а він дуже-дуже такий немаленький. Тому їду на наступний кордон, що мені тут до ранку стоять, що там швидесенько приїхати 60 кілометрів, ну, тобто година часу я вже там. Їду, подивлюсь зараз, що там, де там, як там. І от Угринів. Ну, очередь здесь явно поменше. Тобто, можеш навіть вже прочитати надпись «Республіка Польська». Коротше, 60 кілометрів мінус, але я точно розумію, що я виграв фігову тучу времени. Іноді на кордоні тренують собачок, ну, мається на увазі ті, що шукають взривчатку, накриду, прочі заборонені речі, так ось. Коли на пропускному пункті стоїть безліч автомобілів, звісно, що там не часто хтось щось провозить. Але справа в тому, що собачка вона бігає між машинами, і коли вона щось унюхає таке, що заборонене, вона починає дуже сильно лаяти, і тим самим вона притягує увагу самого прикордонника, і прикордонник вже знайде, де що заховано. Так от, іноді, щоб собачки не втрачали свого навику, їх тренують на... Потім того, що щось підкладують іншим людям. Я сам декілька разів, коли на перезаїзди їздив, був учасником таких подій. Так ось, цього разу мені також пощастило. В причепа залежили щось, і собачка бігає, шукає, шукає і знаходить. І це все робиться для того, щоб вони просто не втрачали свого навику. Коротше, ззаді таможенники устроїли... Прикол, они заныкали у меня в колесе сигареты, и собака сейчас будет искать их. Пойду засниму. Пришел? Пришел?
такий Рафал? Рафал – це польський перекуп-колекціонер, я його так називаю. І у нього десь біля двадцятка автомобілів стоїть, ну такі, з минулого річчя, з минулої епохи, але в дуже класному, гарному стані. Ще, ну там 5-7 різних мотоциклів, і саме оцей мотоцикл також у нього стояв в гаражі. І я до нього причепився, щоб він мені його продав. Нехотя, але спродав. Так ось, Дмитро за свої кошти поїхав, забрав цього коня, привіз до себе додому і заникав його у себе в гаражі. І, до речі, треба сказати, що поки я їхав, заказали недостающих запчастин, мається на увазі, отут от дзеркальце було клоцнуто, оцього от молдінга не було. Все це заказали, і коли я приїхав, воно вже було на місці. Я вчора спеціально не ходив, не дивився ні мотоцикл, ні запчастинки, що до нього прийшли. Взагалі нічого. Зараз будемо відчинять, дивиться взагалі, чи підходять ті молдинги, що замовили. Час є повернути в разі чого. Ага, так тут ще й задушений глушитель. Да, треба буде пробивати. Промовлено, але не промовлено. Що, електричне? А воно ще електричне? Чи з підігрівом? Я думаю, то підігрів. Так, це підходить, це класно. Його фарбувати і прийдеться, нічого страшного, бо він тупо не того кольору. Заходить, залетів сюди. Залетів легко і, ну, якщо отут взяти, то він дуже легко знімається. Коротше, треба його, треба з ним щось робити. Підсос йому натягнемо. Зига. Якийсь циліндр не працює, відводиться, чуєш? Так. Да. Зганяється, є. До речі, я розумію, що йому треба ще буде свічки міняти. Напевно, дуже класно, що я приїхав за ним на причепі, тому що можна і не доїхати, бо у нього трохи пробуксовує щеплення. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, цього я не бачив. Так, да, я бачу це. Це треба буде переробляти. На хіба було такий кусок вирізати? На Любілова, блін. Кудись не вистачало? Ну так. Да. Цей шмаш гіри треба переробляти. Окей, вже куплений, полетіли, оформляться. Приблизно 30 минут времени. Новые номера, правда, бэушные. Стоит все это дело оформление 65 злотых. А теперь едем дальше. По случаю попал в польский магазин для того, чтобы выбрать шлем. Вот такая штука. Вот этот шлем самый такой интересный. Я в нем смотрюсь как здоровый взрослый дядька. Но я понимаю, что он максимально не защищает, но вот этот шлем, он самый такой стилизированный именно под тот мотоцикл. Будет у меня вот такой шлем. Пишем? Да. А что пишем? А что пишем? Историю про вот эту вот хуйню холодную, в которой я сижу, да? Она уже теплая. Теплая, она шкирена, она совсем не теплая. Знаходячись в Польщі, ну, я вже розумію, що я вже не підліток, і те, що я творив раніше, зараз би я точно не зробив. Так от, про безпеку треба подбати, і було прийнято рішення купити трохи екіпіровочки. Мається на увазі штані, куртку, оцього от гірмачка. До речі, він... Я хотів купити трохи інакшого, але Діма каже, оце стіль прям по цей мотоцикл. І, до речі, тут можна їздити взагалі без гермака, бо тут навіть при 160 не здуває. Тобто тут такий повітряний мішок образується, і все дуже-дуже чудово. Але історія не про екіпіровку, а історія про мотоцикл. Тому шагаємо далі. Є наступна безумна ідея. Нужно посмотреть один автомобіль для ЗСУ. І з учетом того, що є пару свободних часов, принято решение поехать на мотоцикле, но для этого нужно поменять масло, потому что там реальный деготь плавает. 160 злотых масла, фильтр около 30. Короче, 200 злотых масла с фильтром. Менять мы его умеем, руки у нас не под хэ заточены, поэтому сейчас выезжаем, заедем, поменяем и проскочу, посмотрю. Заодно посмотрю, как он в ходу. Ну и заодно поеду. Пойму, доеду я или нет.
Короче, чтобы заменить масло в Хонде, нужен ключ на 17. Вот эту штуку мы одолжили у Ярослава. Фильтр, если открутим, то да. Если не открутим, то, наверное, останется старое. Я что-то не придал значения, что у меня здесь с собой нету ключа для фильтра. Поэтому по фильтру посмотрим. Ёпки. Что-то чистым маслом здесь и не пахнет. Да, я сейчас дивлюсь, аж такой чистое масло. Не, ну. Ну ладно. Ё-моё, так оно бензинчиком подванивает. Ну, в общем-то, светлое масло оказалось не таким-то и светлым. Оно такое черное и имеет запах бензина. Я думаю, это из-за того, что через кольца запах прошел. Но я прослушивал, нигде ничего. Наверное, позалегали, надо будет все это дело отлегать. Хотя, короче, 10 лет стоял мотоцикл. Ну, не 10, 8. Что с ним могло быть за 8 лет? Да все что угодно с ним могло быть за 8 лет. Такой, честно скажу, ну так, слегка громоздкий мотоцикл. Но это все дело привычки. Я очень верю в то, что я быстро привыкну. Но опять-таки, это я пока только в это верю. Сейчас меняем масло и пробуем. Если сцепление не пробуксовывает, это большая удача. Если пробуксовывает сцепление, то придется менять еще диски сцепления. Но это уже будет в Киеве. Ладно, лейки нет, будем наливать без лейки. Типа на, мучайся, твоя зона. Твой мотоцикл, твоя зона ответственности, да? Окей. Да. Любишь кататься? Люби масло заливать. Так, я очень верю, что я его сейчас не пролью. Раньше я такого даже не делал приблизительно. Хотя не, было у меня в детстве, когда мы на легких мотоциклах катались по доскам через мост. Но сейчас бы такого хрен бы повторил. И мотоцикл весил, ну там плюс-минус около 100 килограмм. Эта сволочь груженная весит, ну не полностью сухая масса. Без топлива, без нифига, 370 с чем-то килограмм. Короче, почти 400. Плюс практически полный бак топлива. Плюс я еще 100 килограмм. Полтонны как за здрасте. И вот сейчас задача заехать сюда на лафет. Неудобно, страшно, пипец. Я тобі кажу, ти мусиш або на швидкості туди залетіти, в тебе не буде можливості зупинитися по шляху, розумієш? Не буде можливості їхати повільно, бо ти там не достаєш до землі, ти знаходишся на висоті. Давай не будемо ризикувати. Гі-гі. Ну, короче, так робити в мене вже нема сноровки, хоча запал залишився. Але ми цього разу зробимо все адекватно. Не глуши. Не глуши, глуши, не ризикуй. Я бачу, тобі кортить. Да, здравий смисл побіждає. Ми підтримуємо, а ти потрошку. Давай потрошку. Трохи, конечно, налюбилися. Вообще, правильно мотоцикл сажать за амортизаторы. Но до амортизаторов я этими стропами не достал. Мелкие стропы я забыл в Киеве, но имеется в виду тонкие для мотоцикла. И вот здесь, ну, чтобы не разломать пластик, вообще он цепляется вот здесь вот за вилку. Он натягивается и притягивается к лафету, вот. С учетом того, что, короче, мы придумали лучшее, что мы смогли придумать в растяжку. Он не шевелится вообще аж никак. Везде красота. Все, поехали в агенцию цельную делать экспортную декларацию. И, может быть, даже сегодня, блин, который час не вижу. Скажем так, если справимся до 5 вечера, то, может быть, я поеду сегодня. Если после 5, то уже есть смысл оставаться на ночь. We'll be right back.
після 18 години я намагаюся не їхати взагалі на кордон, тому що ну, це дуже довга історія буде, мається на увазі перетину самого кордону. По-перше, там дуже велика черга збирається з місцевих контрабандистів перекупів. Друге, попадаємо на дві перезмінки. І маємо на увазі, що у Польщі це на годину раніше, а в Україні це на годину пізніше. Тому ця очередь дуже сильно розтягується. Тому, якщо я розумію, що я не попадаю, я залишаюся десь в гостиниці, десь у знайомих, прокидаюся зранку і торжественно приїжджаєш першим, другим, третім. Дуже рідко буває таке, що я приїжджаю і є величезна черга. Тому прийнято рішення залишитись в Польщі і ранку зраночку їхати в сторону державного кордону. Подъезжая к границе, очереди вообще не было. Заезжая сюда, и здесь стоит раз, два, я третий машин. Ну, в смысле, понятное дело, что тут лафеты, что там несколько автомобилей на машине, но сам один автовоз, второй автовоз, и я с маленьким автовозиком третий. Стою, жду. Вот что значит заезжать с утра. Ось так в моєму житті почався новий віток діалектичної спіралі під назвою Honda, Honda Goldwing. До речі, треба сказати, що цей мотоцикл він в дуже гарному сохрані, як кажуть хлопці в Old School Garage. До речі, їм дуже велике дякую за те, що надали приміщення. Дуже дякую за те, що вони роблять цього автомобіля. Але це тільки початок. Кожної середи в 19-й годині буде виходити нова серія з оцим Goldwing'ом. З чим ми стикнулися? Що нас чекає попереду? Це буде дуже цікава історія. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха. Київ, компанія «Одинавто». Бір Україна! А з вами був Микола Тарануха. Друзі, хочу сказати, що не забувайте мріяти. Коли ви мрієте, у вас є для чого жити. І оце дитяча мрія привела до того, що зараз це буде дуже великий, дуже такий новий проєкт, з котрим особисто я, мається на увазі в плані відео, стикнувся вперше. На сьогодні все. Пока.